9-річний Євген приїхав до травмпункту міської дитячої лікарні з травмою ноги. Після огляду хлопчика лікар поставив діагноз – пошкодження зв'язок. Євгену наклали тугу бинтову пов'язку та порадили утриматися від активних ігор кілька днів. Вчора біг і впав, і підвернув ногу. На вулиці, на площадці, на квадраті грали. Це ви футбол грали чи так просто бігали? Футбол грали. І ти підвернув ногу? Да. Сильно були? Зараз ні, а вчора було сильно боліло. Влітку під час канікул зростає кількість маленьких пацієнтів у травмпунктах. Травмуються найчастіше на дитячих майданчиках та атракціонах, каже завідуючий травмпунктом дитячої міської лікарні Віктор Стельмах. В середньому за рік таких звернень близько 200. Діти в різних закладах, в різних місцях отримують травми різного характеру. Переважно більшість – це травми, скажімо так, легкі, середньої важкості, як забої, пошкодження зв'язок, але значна частка, біля 25%, це діти з переломами сегментів кінцівок. За його словами, основними факторами травматизму є велике скупчення дітей різного віку на ігрових майданчиках, які під час ігор падають один на одного і травмуються, та неуважність батьків. Частина дітей звертається з травмами внаслідок перебування ігрових майданчиків, це є травми голови, рани. Такі травми виникають внаслідок ударів об тверді предмети при падінні, як з власного росту, так і падінні з атракціонів. Альона Бас працює оператором атракціонів. Каже, на батути та в лабіринт пускає максимум 12 дітей за один сеанс. Додає, за безпеку дітей на таких атракціонах відповідають батьки. Ми дивимося, ніби і даємо, якщо треба зауваження, допомагаємо, якщо потрібно. Дитинка часом зайде і не може вийти, або мама заходить, або ми заходимо до сну, ніби. Так, якось. Діти по-різному себе поводять. Ми попереджаємо, що потрібно, як потрібно себе поводити в таких атракціонах. Якщо, не дай Боже, якась травмочка, то в нас завжди є аптечка, завжди є все необхідне, щоб надати першу допомогу. Якщо дитина отримала травму внаслідок перебування на тому чи іншому атракціоні, будь-то батути, каруселі чи лабіринти, варто зафіксувати цей випадок документально в присутності свідків, щоб отримати компенсацію. Про це каже адвокат, кандидат юридичних наук Андрій Місяць. Я б радив викликати поліцію. Радий би викликати відповідні медичні служби для того, щоб було зафіксовано, що певні тілесні ушкодження і що заподіяна шкода саме на цьому атракціоні. А далі вже в такому випадку звертатися до суду. Періодичність планових перевірок суб'єктів господарювання, у власності яких перебуває обладнання підвищеної небезпеки, серед яких атракціони тощо, визначає постанова Кабміну номер 222 від 2018 року. Каже начальник відділу управління Держпраці в Хмельницькій області Валерій Закотянський. Якщо суб'єкт господарювання відноситься до високого ступеню ризику, такий суб'єкт господарювання перевіряється раз на 2 роки. Якщо до середнього – раз в 3 роки, якщо до незначного ступеню ризику – раз в 5 років. Власники, на балансі яких перебувають атракціони підвищеної безпеки, відносяться до високого ступеню ризику, і такі суб'єкти господарювання перевіряються управлінням Держпраці раз в 2 роки. За його словами, в останню перевірку деяких атракціонів підвищеної небезпеки, яких в області налічується 31, здійснювали минулого року в обласному центрі в Кам'янці-Подільському та Старокостянтинові. Всі атракціони повинні пройти технічний огляд, експертне обстеження, і власник повинен отримати дозвіл, це раніше було, на експлуатацію цього атракціона. З 2018 року дозвіл відмінили, а власник повинен отримати декларацію на відповідність матеріально-технічної бази законодавству з охорони праці. Таку декларацію в обласному центрі мають лише 2 атракціони – кавові чашечки та лебіді. Дія договорів на інші атракціони закінчилися минулого року, а декларації на них ще немає. Однак без перевірки, яка згідно законодавства буде не раніше 2020 року, та без суду припинити експлуатацію атракціонів неможливо. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини.